У хлопчика з бочками скульптура, яка за 2 місяці стоятиме на одній з набережних Миколаєва, є прототип. Це Ярослав Макушин, син автора композиції Віктора Макушина. 2 місяці тому 12-річний хлопець став позувати для батька. Говорить, було важко. Ну, взагалі не сильно, тому що... Ну, загалом не дуже, тому що стояти довго треба було. Це єдина незручність. Хвилин 20-30, десь так. Тато загалом суворий. Я сідав, він дозволяв сідати. Міг хвилин 5 десь посидіти. Обертатися, ніс почесати – це не можна було. У такий спосіб скульптор Віктор Макушин дивився, аби майбутня фігура виглядала анатомічно правильною. По-перше, дуже зручно, що є своя натура, безкоштовна, яку можна повертати в усі боки, ставити в різні пози, дивитись, як анатомічно правильна фігура тощо, тобто коректувати. Сьогодні вже є остаточний варіант, як виглядатиме фігура хлопця з бичками. Він стоятиме, в руках тримає вудку, зв'язку з бичками, а в ногах – кіт. А 3 роки тому, коли ідея нової скульптурної форми тільки народилася, були варіанти. Ось це бичок. Так, це окремий бичок в автоматі. Окремі бички були. Бичок. Это один из эскизов, вот такой вот. А вон там он мальчик, о, вижу, вот он. Вот он, сидячий мальчик. Вот он. А из чего это сделано? Пластилин. Вот так. Вот это эскиз сидящий. Птичкой. Там разные варианты. Из птицы делал он, из... Котом. С крокодилом. С чайкой. Коли Ярослав Макушин вперше позував для батька, його зріст складав 1 метр 60 сантиметрів. Бронзовий хлопчик на зріст буде таким самим. Ще 10 сантиметрів – основа скульптури. За 2 місяці Ярослав став вищим на 4 сантиметри. Скульптуру вирішили не збільшувати. Замість вудки хлопець, коли був моделлю, тримав палку. Зв'язка бичків – прищіпки. Все це спочатку зображається на папері. Береться альбом з карандашом і з ручкою. Треба взяти альбом з олівцем, треба зробити ескізи графічні, потім треба зліпити невеличкі форми з пластиліну, об'ємні варіанти. І після затвердження одного з варіантів вже робиться каркас з проволоки для глиняної моделі масштабом 1:1, щоб знати, як вона потім виглядатиме у бронзі. Наступний етап – формовка в гіпсі. Потім з неї робиться форма для лиття з бронзи, а потім вже, власне, відливають з бронзи. Довгий такий багатошаровий процес. Глиняна модель вже є. Чекають формувальників з Києва, які згодом привезуть готову бронзову скульптуру до Миколаєва. Для її встановлення розглядали 2 набережні міста. Зупинилася на 8-му причалі. Щоправда, поки не визначились, де саме на причалі стоятиме хлопчик з бичками. Презентацію обіцяють у жовтні. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.